березня на Закарпатті передбачається хмарна з проясненнями погода, часом невеликі опади, сніг та мокрий сніг. Вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 1-6 градусів тепла. В горах опади, сніг та мокрий сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вночі 5-10 морозу, вдень 0-5 морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 4-6 градусів тепла. Дощ зі снігом передбачається у Великому Березному. Вночі мінус 2-0, вдень плюс 3-6. Дощ зі снігом очікують і в Перечині. Вночі мінус 2-0, вдень до 7 градусів тепла. У Міжгір'ї часом сніг з дощем. Вночі мінус 5-мінус 3, вдень плюс 3-5. Дощ зі снігом буде і в Оловці. Вночі мінус 6-мінус 4, вдень мінус 1-3. У Мукачеві йтиме дощ. Вночі мінус 2-мінус 1, вдень плюс 5-8. У Сваляві часом дощ, вночі мінус 2-0, вдень 4-7 градусів тепла. Місцями дощ йтиме у Тячеві, вночі мінус 3-0, вдень плюс 3-6. Подібна погода очікується у Хусті, вночі мінус 3-мінус 2, вдень 4-7 градусів тепла. У Виноградові йтиме дощ, вночі 0-плюс 1, вдень до 6 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями у Берегові, вночі мінус 2-плюс 2, вдень 4-7 градусів тепла. В Іршаві часом йтиме дощ, вночі мінус 2-мінус 1, вдень до 7 градусів тепла. У Рахові дощ зі снігом, вночі мінус 2-0, вдень мінус 1-3.